Друзі, дорогі кияни, інформую вас про ситуацію в столиці. Вона складна і напружена. Комендантська година у Києві від сьогодні триватиме тепер з 20:00 до 7 ранку. Громадський транспорт припинив роботу о 19:00 і відновить і завтра в 8 ранку. Тобто транспорт поки працюватиме з 8 до 19 години з відхиленням від графіку і за визначеними маршрутами. Магазини, торговельні мережі, аптеки можуть працювати з 8 до 19:00. Підкреслюю, під час комендантської години пересуватись містом можуть ті, хто має спецперепустки нового зразка від військового коменданта Києва і виключно на авто. Пересуватись пішки в комендантську годину сурово заборонено. Перепустки, що були видані до цього, скасовуються. Цивільні особи, які перебуватимуть та пересуваються містом в період комендантської години без перепустки, вважаються членами диверсійних груп ворога. Вийти з домівок під час комендантської години можна у разі оголошення повітряної тривоги, щоб пройти в найближче укриття. Також хочу повідомити, що від завтра в столиці суворо забороняється продаж алкогольних напоїв. Зовсім. Окремо звертаю увагу власників магазинів і мереж аптек, щодо ціни на продукти, товари першої необхідності і ліки. Підвищувати ціни, користуючись ситуацією, бо це під час війни не краще за мародерство. Зазначу, що штабу гуманітарної допомоги, який ми створили терміново, потрібні водії з навиками водіння вантажного транспорту для доставки гуманітарних грузів. Звертайтесь до штабу, контакти на офіційному сайті КМДА. Я вдячний усім тим містам України, Європи, які вже відгукнулись і збирають та надсилають до Києва гуманітарну допомогу. Вдячний українському та іноземному бізнесу, небайдужим громадянам за їх готовність підтримати, допомогти киянам та нашому місту. Ми будемо оборонятись. Київ – це серце країни, і ми його нікому не віддамо. Не віддамо ми нашу неньку Україну. Відстоїмо разом. Слава Україні!